Мої вітання всім глядачам телеканалу АТВ, а особливо тим, на чиї плечі зазвичай лягає тягар домашніх клопотів та виховання дітей. Найсильнішим, найчарівнішим і водночас найвитривалішим. Одним словом, вам жінки. Наприкінці осені ми оголосили кастинг для участі у новому телевізійному проєкті, аби довести, що, незважаючи на вік і соціальний статус, жінка може змінитися. Тепер від випуску до випуску ми будемо це лише підтверджувати. І я переконана, що незабаром разом з нашими учасницями ви теж скажете «Я змінилась». Тоді на кастингу експерти проєкту, модельєри, дизайнери, стилісти, фітнес-інструктори і психологи обрали 10 конкурсанток. Різні за віком, вихідними даними фігури, темпераментом та однаково налаштовані на серйозну роботу. 20 грудня вони стартували. Чи довго чекати змін? Звичайно, довго, якщо чекати і нічого не робити. Потрібно діяти кожен день і кожну хвилину, не втрачати жодного шансу. От і ми вирішили не гаяти часу і зібрали учасниць на першу зустріч в рамках проєкту «Я змінилася». І першими за їх зміни візьмуться спеціалісти жіночого фітнес-клубу. Тут все так, як буде зручно для жінок в час змін. Без чоловіків, без дзеркал і без макіяжу. В очікування першої зустрічі з фахівцями хвилюються не менше, ніж на кастингу. Проте вже жваво спілкуються одна з одною, не дивлячись на те, що вони, по суті, суперниці. Дівчаточки, прекрасно, хочуть вас. Перша зустріч з психологом, поки дівчата розгублені. Навіть по обличчях не всі і не одразу розуміють, чого від них хочуть. А хіба хто казав, що буде легко? Перші тести, серйозні роздуми і навіть домашні завдання. Случился в нашей жизни проект, да, и мы относим его в какую-то одну из наших сфер. Однозначно он влияет на всю нашу жизнь в целом. Я бы относила проект к телу и к сфере фантазии, так как тело очень важно для человека. У кого, возможно, по-другому идет распределение ценностей. Так, Лиз, как вы думаете, что у вас? У меня по-другому. У меня, конечно, тоже тело. Это очень важно, это основное, потому что от внешности зависит сейчас очень много. Но так бы я хотела отнести еще к одной сфере, это к контактам, к общению. Я вот очень замкнутая, но тем не менее уже знакомлюсь, общаюсь. Я бы отнесла свои ценности все-таки больше к категории фантазии. Одним из моих желаний есть фотосессия с семьей, да? Конечно, это вроде бы пойди сегодня и сфотографируйся, но я же хочу потом посмотреть эту фотографию, видеть там себя такой красивой, вот, счастливой, да, измененной. Поэтому фантазии, потому как какие-то свои амбиции, мечты, планы, мысли. Девчонки действительно очень разные, они не похожи друг на друга, но это круто, это здорово. Я думаю, что нам, в принципе, этого и нужно было. Они разновозрастные, они с разными принципами, разные по характеру, разные по типу темперамента, разные по наличию опыта жизненного, что тоже немаловажно. Более плотная, вот у нас была такая встреча, на которой мы говорили о жизненных ценностях, о приоритетах. Я для себя поняла, что для многих участие в проекте это будет большой переворот в плане внутреннего состояния, потому что это выходит за зону ихнего привычного комфорта. Когда нужно открыто, откровенно говорить о себе, давать о себе свободную информацию, при этом быть достаточно откровенной. Для многих это тяжело. То есть вот, например, было у меня такое ощущение по поводу Натальи Шапарь. Знаю, что есть активисты, то есть те, кто выделяются за счет своей энергии и активности. При этом они, я бы отметила девчонок, например, Большанина Марина в этом отношении, Хвостова Тая. В жіночому фітнес-клубі точно знають, що і як робити, аби був результат. Та спершу заміри та діагностика. Як встигли вирости, що наїсти. Навіть не кілограми, говорять спеціалісти, головне –
Головне – об'єми і форми. Ось вони то і будуть змінюватись. Ми зробили заміри ваших об'ємів, ваш вес узнали, також індекс маси тіла. Індекс маси тіла – це соотношення росту і веса. У вас індекс маси тіла составив 33,1 єдиницю. Норма – до 25. Тобто у нас вже є над чим працювати. Далі, вислухавши інформацію про особливості гідравлічних тренажерів та переваги 30-хвилинних комплексних тренувань, отримавши браслети, що визначають рівень навантажень, стали в тренувальний круг. Ніби й посміхаються, та працюють серйозно. Продовжуємо тренування. У нас ніяк, носок в пол, спина рівна, не сутулимося. Продовжуємо активно працювати без мене. Прекрасна, Ольга, робота. Направляємо носок на себе. Хорошо укріпляємо внутрішню і внешню частину бедра. Замечательний тренажер. Самий любимий тренажер наших клієнтів. Тетяна, у вас прекрасно виходить. Не забувайте, що у цього тренажера є терапевтичний ефект. Він дозволяє укріпити сердечну мишцю, очищає бронхолегочні пути після простудних заболівань. Отлично. Укріпляє зв'язочно-суставний апарат локтевих і плечових суставів. Да, прекрасна робота. Видах. Двигаємося активно. Після тренування обов'язкове розтягнення м'язів. Так говорять спеціалісти, вони стають більш еластичними і головне – не болять після незвичних навантажень. Я тут спостерігала за вами. Мань, ну як взагалі, дівчата? Я довольна учасницями, настільки яркі, настільки активні. І я впевнена, що вони з легкістю достигнуть своєї цілі, тому що вони, у них це вот бажання, воно внутрі. Дівчата, ну я подивилася і, знаєте, заряджаєте ви свою енергію. Я також прийняла одне рішення і зараз хочу, щоб ви його почули. На рівні з вами, починаючи з саме цього дня, я буду працювати, як і ви, в цьому проєкті. Працювати над собою. Я думаю, що ми позмагаємося за результат, хоча хочу вірити в те, що ваш результат буде значно гарніший за мій. От з цієї першої зустрічі почався підрахунок балів для учасниць нашого проєкту. Тепер все, що вони робитимуть чи не робитимуть, виконуватимуть чи ігноруватимуть, буде вписано на їх власний рахунок. Формула краси і здоров'я за версією нашого проєкту дуже проста. І перша її складова – це фізичні навантаження, тобто тренування. Що ж, звичайний робочий день, час надвечір'я. Мені просто стало цікаво, чим же займаються у другому клубі наші героїні. Про мій візит вони навіть не здогадуються. Ну що ж, невеличкий іспит. Доброго дня, дівчата. Доброго дня, добрий день. Здравствуйте. Анечка, як у вас справи? Чим займаються сьогодні наші героїні? Сьогодні ми говоримо о небольших результатах, але значительних, можна сказати. О нашому продвиженні по фазовому питанню. Тобто вже є результати, да? Вже є лідери, я так розумію. Ну, не всі лідери, я думаю, що кожен поділиться своїм результатом. Другою складовою формули краси і здоров'я за версією нашого проєкту є здорове харчування. Тож ще одне випробування для учасниць – школа харчування. Як, що і коли, і головне, скільки можна їсти, аби стрункішати, а комусь не поправлятися. Тут питань набагато більше. То программа питания – это неотъемлемая часть и нашего проекта, в том числе и вашего результата. Да? И на самом деле я бы отдала 50% успеха всего, который вас ожидает этой программе. Какие, возможно, вы уже встретили на данном этапе, скажем так, вашего уже питания, потому что уже мы его запустили, трудности, с чем сталкивались? Ну, трудностью в первую очередь было прописывать наперед, так как это уже дает осознание того, что нужно готовить сразу на завтра, то, что мы не живем одним днем. Ань, можно вопрос? Вот у меня вторая смена в университете, и получается так, что я позже встаю, чем хотелось бы. Угу. И потому я завтракаю поздно, достаточно поздно. Это 10 часов, угу. Может и позже. Вот, я поменяла завтрак с ужином, но тем не менее ужин у меня все равно получается очень поздно. Что мне делать? Можно сократить перерыв между приемом пищи в 2 часа в первой половине дня, а уже соблюсти трехчасовые перерывы во второй половине дня. Хорошо. Но если вы просыпаетесь в 10, это завтракаете в 10, не значит, что вы должны и ужинать в 10, да? Наш способ питания вообще называется высокопротеиновый, и в каждом приеме пищи угу. присутствует или 1П, или 2П. 2П, то есть мы или одну порцию протеинов кушаем, или 2 порции. Немного ли мы протеинов кушаем за сутки, и не повлияет ли это на работу организма, и не повлияет ли переизбыток белка на работу наших внутренних органов, в частности почек? В частности почек.
Вопрос очень дельный, потому что его задают всегда, все, кто сидят на этой программе, задают его по поводу протеина. При колораже 1200 у вас 45% белка. Не 100% белок, у вас 45% белка в питании, 30% углеводов и 25% жира, что есть нормально. Это не чисто белковое питание, абсолютно нет. Здесь есть и углеводы, и жиры, что есть большим плюсом, да, в отличие от белковых диет. Первое. Второе. Если вы потребляете достаточное количество жидкости, то все продукты распада, они вимиваються через почки. Головне – пити достатньо води і тренуватися. Як учасниці засвоїли перші уроки про фази, необхідний колораж їжі, вірне поєднання продуктів, перевіряємо вибірково. Два дні я зараз обідаю, значить, один Ж, 2П і один К. Танюш, ну да. Це, я так розумію, це ваша улюблена формула, так? Ну да. Давайте, зараз ми за цією формулою складемо, а якщо не маєте, скажімо так, суперечок, да, протиріч, давайте складемо, наприклад, за цією формулою меню вашого обіду, тому що це може бути обід або вечеря. Да. Давайте, да. Пробуємо. 1К, 2П, 1Ж. Значить, відкривайте. 1К. 40 грам хліба. Так, пустий бланк. От так. Хліб. Значит, на 2П это протеины. Мы берем 152 грамма свиного сердца. Мы сюда добавим огурца, который без ограничения. Огурцы. Это у вас салат получится? Да, это я хочу сделать салат. Огурцы, потом лук зеленый, петрушка, укроп. Отлично. Петрушка. Да, я это смешиваю, получается салат. Вот выбрать ингредиенты, продукты, которые относятся к этой формуле, одно. Ну, завтра ви будете обідати шматочком хліба і салатом. Ну, да. У мене є питання, не знаю. Хліб, можливо, на щось замінити? Чому? Чому? Хай хліб і салат. Ну, дело в тому, що гарніра, гарніра нету, а хліб я стараюсь в обід. Олечка, любой продукт можно употреблять, главное знать, какую порцию. Ну а если, например, заменить этот же хлеб на, пусть там, картоплю, чи... Одинаковое влияние на организм будет одно, главное, чтобы хлеб был желательно не из муки высшего сорта. Вже перші тижні харчування дали свої результати, та попереду ще місяць. Як говорять, весна покаже. Та дівчата задоволені. Мені страшно. Я, чесно скажу, очень рада, що я участвую в этом проекті, тому що дійсно почався Новий год, і він почався по-новому. Це здорове питання, как бы, и здоровый образ жизни. Вы знаете, сложно не было, совершенно. То есть отказалась от вредной пищи, от всех прелестей, которые нельзя было удержаться раньше. От всего отказалась. Даже размер халата медицинского уже поменяла на 50-й. Да, был 52-й, уже 50. Очень внимательно относятся девочки, которые... и диетологи, и психологи, и тренера. Вот, очень полезные рекомендации. Всегда очень внимательно проверят и пульсы, и нагрузки. В общем, большое им спасибо. Вот, и подруге тоже большое спасибо. Все-таки настояла, привела. Я стала ходить на зумбу, на танцы. Да, вот уже даже посетила мастер-класс. Домашние замечают, дарят комплименты, поддерживают всячески. Тож робота почалася. Всіх учасниць ми поділили на дві команди. Тренуються вони на двох клубах. За результатами перших двох місяців будуть вибувати парою з проєкту. Хто це буде, будуть визначати не лише експерти, члени журі, а і самі конкурсантки. Та поки ми продовжуємо складати формулу краси і здоров'я, аби кожна з учасниць могла сказати «Я змінилась». Девочки все действительно разные, и характеры разные, но однозначно они все интересные. Мне не было с ними сложно, потому что, если честно, я попала вот такое ощущение, что ты какую-то семью приобрел. И для меня чем сложнее человек, тем интереснее. И я понимаю, что самая главная победа – это будет победа над ними. Есть, конечно, кто, знаете, вот он относится к тем девочкам, которых я называю отличницей. Вот у меня Алла Золотина, я знаю, что это человек-отличник. Она что-то берет и делает, доводит до идеала. Очень яркий тоже Оля Шурхно, да, она так за все берется, она переспрашивает все. Есть, конечно, девчонки, знаете, вот такая у них цельность в характере, цельность. Они привыкли строить свою жизнь, они очень сильные лидера, очень крепкие. И я понимаю, что им тяжелее себя будет ломать.
в отношении, какие-то привычки менять. Вот Наташа у меня, Шапар, я знаю, что ей придется, знаете, вот сложно, но если она принимает свое решение, и это будет правильное решение, она дойдет до конца. Просто я в каждого из них верю, в них заложено огромный действительно потенциал. Впродовж місяця спеціалісти проекту не полишали дівчат. Перші уроки провели і в академії краси. Зачіски, стилі, візажу – все ще попереду. Та декому дісталося на горіхи. Ми зараз детально з вами продивилися фото, які вони мали представити як перше своє домашнє завдання. Я пропонувала дівчатам зробити портретні фотографії. Тобто, як я розуміла, на портретній фотографії має бути гарний макіяж, гарна зачіска. Да? Ви колись на неї поглянути і сказати, яка я була красуня. Зрештою, ми бачимо ось такі фото. Я так розумію, що обрали ви ті, над якими хочеться одразу попрацювати. Які зауваження і що робити, якщо можна? Ну, изначально, да, мы как бы берем, естественно, возрастную категорию, да, как бы не знаем, как зовут нашу представительницу Елена, да. Что касается моей профессии, да, здесь, естественно, большое как бы видоизменение кожи, пористость кожи, да, которую надо скрывать, есть покраснение. При этом, конечно, форма брови подчеркнула то, что человек имеет очень большие окружности на лице, да, потому что форма – это линейность, она должна подчеркивать… Прочувати багато. Да, да. Стрижки здесь наоборот, надо менять кардинально форму, делая более мягкую и подчеркивая какие-то, выделяя черты лица, а не наоборот, да, убивая все просто на корнях. И цвет однозначно волос, он просто не комбинирует с внешностью. А можно за рахунок кольору волос сделать людину молодше визуально? Конечно, это подчеркивается цвет кожи и корректируется цвет кожи. У некоторых женщин были искусственные ногти. Я считаю, что как бы уже в таком возрасте это скорее недопустимо. Это скорее привилегия молодежи. Арина за свій час, вона на кастингу нам говорила, що вона змінила, ну, мабуть, за останній час разів 5 колір свого волосся. Вона в пошуках. Ну, як на мій погляд, це не зовсім вдалий варіант кольору. І ви, до речі, сказали теж, що хочеться щось зробити. Да, я однозначно хочу менять форму стрижки, то есть здесь просто просится челка, но форма не классическая челка, потому что довольно-таки крупный лоб, и его нужно корректировать. А колер? Цвет волос однозначно должен быть светлее, то есть я не хочу темнить ее, не вижу ее в темных оттенках, потому что он добавляет ей возраст. Вот молодая, симпатичная, очень красивые глаза, яркий взгляд, вот их нужно подчеркивать и цвет волос однозначно менять. Девчата, ну тоді там останнє питання, скажімо, все це можно виправити? Це реально? Всегда можно виправити. Конечно. Ведь было бы желание. А ще, щоб дівчата не розслаблялися, в нашому проєкті буде таємний учасник. Хто це? Всі дізнаються лише у фіналі. Та я повинна сказати, що конкуренція буде серйозна. Наш джокер дуже принциповий і налаштований на перемогу. Мене вдохновило те, що я посмотрела предыдущий проект. Действительно, если чего-то женщина захочет, то она сможет. И у меня еще есть стимул. Мне в этом году будет юбилей. И я, знаете, как поставила цель, 55 лучше выглядеть, чем 50. Я так думаю, что если другие смогли, то я тоже смогу. Я настроена на победу, прежде всего над собой. И я приложу все усилия, и я уверена, что я добьюсь успеха. Ну що ж, щоденник першого місяця проекту проглянуто. Слідкуйте за ефірами, вболівайте за наших учасниць, адже головний приз проекту – туристична подорож. І за бажання приєднуйтесь. Дивіться телеканал АТВ, змінюйтесь разом з нами.